Одразу трьох людей не стало на Рівненщині внаслідок трагедії на дорозі. У Дубенському районі області легковий автомобіль не розминувся з вантажним. За попередніми висновками, шофер ваговоза правил дорожнього руху не порушував. «Шкода Октавія» раптово вилетіла на смугу зустрічного руху. Водій легковика та двоє пасажирів, на жаль, загинули на місці пригоди. Рятувальники за допомогою аварійно-рятувального обладнання провели деблокування загиблих із понівеченого автомобіля, а також за допомогою водяного ствола провели змиття розлитих паливомастильних матеріалів із проїжджої частини дороги. Особи загиблих вже встановлені. У поліції припускають, що легковик винесло на зустрічну, у тому числі через слизьку дорогу. Водієм загиблим є житель міста Біла Церква 1965 року народження, пасажиркою жителька міста Фастів Київської області 1974 року народження та ще один пасажир – житель міста Горлівка 1973 року народження. Буде встановлено, чому ж саме трапилася ця ДТП. За попередніми даними, це також вплинуло і несприятливі погодні умови.